Державне бюро розслідувань. Саме таку назву отримав черговий орган, який начебто має викорінити корупцію у рядах вищого керівництва силовиків. Державне бюро розслідувань має перебрати частину повноважень прокуратури. Це новий повністю незалежний орган. Як наступний крок, ми маємо отримати повністю незалежну і неупереджену прокуратуру. Нова структура створена на кшталт американської ФБР, тому отримала більше повноважень, аніж було у попередників, тобто у різноманітних підрозділів внутрішніх розслідувань та прокуратури. Вони розслідують усі злочини, які вчинені всіма правоохоронцями, крім тих злочинів, які підслідні антикорупційному бюро. Тобто це, якщо йдеться про корупційні справи, це все антикорупційне бюро розслідує наразі, а всі інші злочини буде розслідувати Державне бюро розслідувань. Тому це дуже важливий орган в правовій системі, щоб його існування є необхідне. Держбюро займатиметься розслідуванням злочинів людей у погонах. Під його пильне око потрапить навіть Національне антикорупційне бюро та Верхівка прокуратури. Військові злочини теж будуть розслідувати ДБРівці. Але їх не залишили без контролю, каже один з авторів відповідного закону Микола Хавронюк. Прокуратура здійснює державний нагляд за законністю проведення розслідування. Крім того, є керівництво підрозділів ДБР, яке має контролювати своїх працівників. Є підрозділ внутрішнього контролю, або інакше його називають внутрішньої безпеки, який має розслідувати дисциплінарні правопорушення, здійснені працівниками ДБР і так далі. Більшість експертів погоджуються, що ідея створення ДБР непогана, але проблеми почалися вже на старті. Приміром, нова структура ледве почала організовуватись, як слідчі ГПУ одразу почали скаржитись на відмову судів приймати справи. Експерти вбачають у цьому дві абсолютно різні причини. Деякі судді, не зрозумівши суті питання, почали відмовляти слідчим прокуратури у задоволенні їх клопотань, навіть не в задоволенні, а в прийнятті клопотань. Але це було зроблено на рівні канцелярій деяких судів і в неправовий абсолютно спосіб. Певна є певна маніпуляція з боку прокуратури, тому що відповідно до цього закону прокуратура втрачає величезні важелі впливу, вона втрачає слідчий підрозділ. При цьому, за прогнозами активістів, реальна передача повноважень від прокурорів до ДБРівців відбудеться не раніше, ніж через рік, після остаточного створення бюро та початку його реальної роботи. Проте головна проблема залишається невирішеною, каже блогер Сергій Іванов, котрий мав певний досвід роботи в системі. І саме в ній прихована головна загроза. Точніше в тому, що ми замість реформи досі бачимо лише косметичний ремонт. Це нічого не дасть без ґрунтовної правової реформи взагалі держави. Бо якщо ми будемо мати всі ці інституції у такому вигляді, в якому вони існують, це нічого не дасть. Тому основним залишається правило – головна якість, а не кількість. Настільки ефективно працюватиме нове відомство, котрих за останні 2 роки ми вже бачили кілька. Чи зможе воно працювати так, як прописано у відповідному законі? Чи система знову підгорне його під себе? Вочевидь, перші висновки можна буде зробити через рік. Аня Магда, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».